страждати від страху або отримувати задоволення? Чи може людина обирати, що відчувати? Та як саме ця емоція впливає на організм? У пошуках відповіді на це питання ми звернулись до лікаря-невролога Костянтина Інцена. Страх – це реакція організму на об'єктивну або суб'єктивну мнімую угрозу. Наш мозг подає сигнали на двох типів. Через самі нерви управляють органами, стимулюють їх воздействие за счет такого нейромедіатора, як норадреналін. Також він подає команду надпочечникам выделять гормоны стресса. К гормонам стресса на данный момент относятся адреналин и кортизол. Еще один гормон, который влияет на чувство страха, это остеокальцин, который раньше считался участвует только в кости образования. Адреналин вызывает учащение сердечной деятельности, вызывает сужение сосудов, увеличение артериального давления, расширение бронхов для улучшения обмена кислорода, повышает мышечный тонус, тем самым готовит мышцы к борьбе, расширяет зрачки для улучшения зрительной картинки. Кортизол же влияет на микроорганическом уровне, то есть он влияет на метаболизм тех же органов. Он вызывает высвобождение из депо глюкозы, улучшение метаболизма жиров и белков. Он влияет на торможение ненужных функций в организме, то есть в момент стресса нам совершенно не нужно размножаться, нам совершенно не нужно питаться, нам нужно бороться. Поэтому ненужные процессы начинают затормаживаться. А норадреналин, действующий через нервные окончания, так называемые нервные рецепторы, напрямик на органы, влияет коротко и быстро. Гормоны надпочечников действуют более замедленный, дают эффект, но более продолжительный. От такі реакції. За словами лікаря, бажання уникати страхів чи умисно стикатись із ними залежить від уявлення особистості про власні можливості. У разі впевненості у перемозі та наявності позитивного досвіду подолання загроз, людина буде більш схильна до екстремальних занять та ризикових дій. Також слід розрізняти страх, фобії та панічні атаки. Останнє є патологічним процесом, що виникає без вагомих впливів зовні. Особливої уваги та консультації з лікарями потребують фобії, розлад під час якого виникає ірраціональний, інтенсивний і постійний страх із надмірним та необґрунтованим бажанням уникнути того, що лякає. Окрема тема – довготривалий страх чи хронічний стрес. Віднедавна цей стан відчувають мільйони людей у всьому світі у зв'язку із пандемією коронавірусу. Це змінення, в першу чергу, зі сторони нашої нервної системи, що відбувається, і зі сторони наших внутрішніх органів. Тобто, зі сторони нервної системи чаще всього формуються різного роду невротичні розстройства. Поначалу це може бути тривожне нарушення, тривожно-панічні, тривожно-фобічні розстройства. Потім це може приобретати і форми депресії, ну і різних психосоматичних нарушений. Со стороны внутренних органов, как вторичная реакция на длительное повышение уровня гормонов стресса, уровня гормонов страха, уже изменяются сами органы. Если эти изменения длятся месяцами, а то и годами, десятилетиями, то формируются различные предпосылки для различных заболеваний, таких как гипертоническая болезнь, гастриты, колиты. Считается, что около 30% людей, страдающих бронхиальной астмой, изначально страдали невротическими расстройствами. То есть процессы очень многосторонние, и где тонко, там рвется.